Коли почалася Друга світова війна, їй було 7 років. Кропивничанка Марія Маляренко пережила фашистську окупацію. Тепер війна застала її вдруге. Листаю свою історію в мислях і думаю, хіба я думала, що я у 7 років полізу в окоп сидіть, і тепер уже через 81 рік я опять сидю в окопі. У батьківському будинку Марії у війну часто селилися німецькі офіцери. Проте дівчат військові не ображали. У нас жив офіцер німецький. От. І мама тільки покормила груддю і положила, а він прийшов, взяв сестричку, посадив собі на плечі і носив на руках, забавляє її. А мама каже, пан, не треба, значить, положіть. Най-най, він, значить, в смислі розказує, так жестикулірує, що в його теж є дитина. Проте одного разу німецький солдат вбив їхнього собаку і отримав покарання за це від свого керівництва. Та собачка і гавка. І мама чує, каже, постріл, собака заскулив і не стало. Чуть. Утром ранком виходить, а собака вбита. І вийшов цей офіцер і дивиться ж. А мама каже, що ваш солдат, пане, ваш солдат убив собачку. Він 10 суток відсидів. Марія каже, таких звірств і знущань над жінками та дітьми, які нині в Україні коять росіяни під час Другої світової, не бачила. Ні одного я не пам'ятаю, щоб цивільного за щось чи вели зв'язані руки, чи розстріляли, чи наказали. Не бачила я цього. Німці навіть, як сказати, із твариною поступали по-людськи. От. А в нас тепер що робиться? Тепер же страшно навіть подумати, що робиться. Це не фашисти, я не знаю навіть, як це назвати. Попри жахи війни, які тепер жінка бачить у новинах, вірить, українські воїни обов'язково переможуть ворога. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.